скритикувала, бо Катерина має теж в Канаді сина, двох дочок. Чотири навіть, так. Але хотів сказати, що всі знаємо, що збирати гроші дуже важко, неприємно, невдячно. І ті, що найбагатші, дають найменше, або й взагалі. А й ніч. Ті мільйонери, навіть мільйонерів там пару є, то дали по 10 доларів, по 20 доларів. І вийшло так, що тільки Катерина, Сечко і ми якось там взяли то на свої рамена. Але я хотів ще раз подякувати передусім Андрієві, який сам хіба Бог його тут прислав. Бо хоч ми його, може, критикуємо за дещо, навіть за ту історію, що там причепив, але якби не Андрій, то би тут нічого не було. Що б було, хто б то зробив. Так що ми сьогодні і за нього повинні помолитися. Так. І я тебе перепрошу, що їм тебе образила. Але того ще не знівай, ним я хочу, щоб трохи підтяг мого сина душа знати. Та будем, будем старатися, і кожен, як кожен буде... Бо як тут не поможуть, не поможуть, то що, ми, що тут зробить Андрій? Я тільки хочу додати, що тут в планах є так, щоб тільки зробити так.